Доброго дня! Тема уроку – клітинне дихання. Метою уроку є розглянути особливості механізмів процесів дихання та їхнє значення для життєдіяльності живих організмів. Для початку згадаємо етапи енергетичного обміну вуглеводів. Перший етап – підготовчий, коли відбувається розщеплення складних вуглеводів на молекули глюкози. Другий етап – безкисневий, коли молекула глюкози розщеплюється на дві молекули піровиноградної або молочної кислоти. І третій – кисневий етап, коли органічні сполуки, що утворилися, на безкисневому етапі окиснюються до кінцевих продуктів вуглекислого газу та води. Так що ж таке клітинне дихання? Клітинне дихання – це сукупність біохімічних реакцій, у ході яких відбувається окиснення вуглеводів, ліпідів і амінокислот до вуглекислого газу і води. Вивільнена енергія запасається в хімічних зв'язках молекул АТФ та інших енергетичних молекул. Процеси дихання подібні за багатьма ознаками в клітинах організмів різних царств живої природи. Ознаками подібності є утворення таких універсальних речовин, як піровиноградна кислота і АТФ, використання кисню в ролі акцептора електронів і гідрогену, розщеплення до кінцевих продуктів H2O і CO2 та використання подібних ферментів. Перший етап дихання – це анаеробне дихання. Анаеробне дихання – це сукупність процесів, які здійснюють біологічне окиснення поживних речовин і отримання енергії за відсутності кисню. Характерний для клітин – організмів, які паразитують в безкисневих умовах. Наприклад, молочнокислі бактерії, паразитичні черви та глибоководні безхребетні. У клітинах аеробних організмів цей механізм завжди відбувається перед кисневим розщепленням поживних речовин. За анаеробного дихання кінцевим продуктом є органічні молекули молочної кислоти. Під час анаеробного дихання виділяється значно менше енергії, ніж під час аеробного. Аеробне дихання – це сукупність процесів біологічного окиснення поживних речовин і отримання енергії за участі кисню. Розщеплення органічних речовин відбувається за утворенням кінцевих продуктів окиснення H2O і CO2. Аеробне дихання характерне для переважної більшості еукаріотичних клітин. Починається гліколізом у цитоплазмі і продовжується в мітохондріях. Аеробне окиснення відбувається з використанням кисню як акцептора або ж приймача електронів і протонів гідрогену з утворенням води. Аеробне дихання – найдосконаліший спосіб отримання енергії. Його енергетичний ефект приблизно в 20 разів більший, ніж під час анаеробного дихання. Більшість клітин для виділення енергії в процесах дихання передусім використовують глюкозу. Цікаво, що є клітини, наприклад, клітини мозку або скелетні м'язи, або ж еритроцити, які отримують енергію для життя лише з молекул цього моносахариду. Чому ж глюкоза є основним джерелом енергії для клітин? Полярні молекули глюкози дуже добре взаємодіють з водою, тому легко і швидко переміщуються в клітині. Їхнє транспортування в клітину здійснюється шляхом полегшеної дифузії, що не вимагає затрат енергії. Окрім того, глюкоза може перетворюватися клітинами на резервні вуглеводи, у рослинній клітині – на крохмаль, у клітинах тварин і грибів – на глікоген. Що ж відбувається під час безкисневого етапу дихання? На цьому етапі глюкоза під дією ряду цитоплазматичних ферментів перетворюється на піровиноградну кислоту або ж піруват. Процес розщеплення глюкози до пірувату називають анаеробним гліколізом, оскільки для його здійснення не потрібен кисень. У безкисневих умовах піруват, що утворився, перетворюється на молочну кислоту – лактат, яка виділяється з клітин як кінцевий продукт катаболізму вуглеводів. Під час розщеплення однієї молекули глюкози шляхом анаеробного гліколізу утворюються дві молекули АТФ,
Дві молекули піровиноградної кислоти та дві молекули води. Енергія глюколізу становить лише 5-7% потенційної енергії глюкози. Незважаючи на низьку ефективність, глюколіз має велике біологічне значення. Цей процес забезпечує організм енергією в умовах дефіциту кисню. Навіть у хребетних тварин і людини глюколіз слугує ефективним способом отримання енергії під час коротких періодів інтенсивної напруги. Ще одним механізмом анаеробного перетворення глюкози є бродіння. Бродіння – це процес розкладу органічних речовин у безкисневих умовах. Процес бродіння відкрив Луї Пастер і назвав «життям без кисню». До бродіння здатні клітини дріжджів, молочнокислих бактерій, мукорових грибів та інше. Крім спиртового і молочнокислого бродіння в організмі є ще масляне, оцтове, пропіонове, кисле, метанове та інше бродіння. Кожне тип бродіння характеризується специфічними продуктами кінцевих реакцій. Молочно-кисле бродіння викликається ферментами молочно-кислих бактерій. Це бродіння є основою виробництва кисломолочних продуктів, сирів і кисловершкового масла. Пропіонове кисле бродіння відбувається при дозріванні твердих сирів під дією ферментів, які виділяють пропіоново-кислі бактерії. До спиртового бродіння характерні деякі види дріжджів. І відбувається при виробництві кумису, кефіру, айрану, в результаті чого в цих продуктах нагромоджується від 0,2 до 3% спирту. Та масляно-кисле бродіння відбувається під дією ферментів, спороутворюючих масляно-кислих бактерій. Це бродіння відбувається в антисанітарійних умовах, одержання молока і при забрудненні його споровими бактеріями. Наступний етап – кисневий або аеробне дихання. Кисневий етап дихання відбувається в мітохондріях за участі кисню, і при цьому вивільняється основна частина енергії, а це понад 90%, з утворенням води та вуглекислого газу. Енергетичний ефект такого розщеплення є великим. Наприклад, для глюкози це приблизно 2600 кілоджоуль енергії. Енергія в мітохондріях виробляється в результаті процесу біологічного окиснення. У мітохондріях рослин окиснюються органічні речовини, синтезовані самою рослиною. Мітохондрії тварин і грибів окиснюють органічні речовини, які організм отримує в результаті живлення, хоча й власні білки цих груп організмів також можуть розщеплюватися у мітохондріях. На цьому етапі катаболізму виокремлюють три стадії. Перше – це окисне декарбоксилювання. Друге – цикл Кребса або цикл трикарбонових кислот. І третє – окиснювальне фосфорилювання. Аеробне розщеплення починається за наявності в середовищі достатньої кількості кисню. Утворений пірувад надходить у мітохондрії та бере участь у реакції утворення ацетилкоферменту А або ацетилко-А – сульфуромісної молекули з макроергічним зв'язком похідної оцтової кислоти. Важливе місце в аеробному енергетичному обміні належить так званому циклу Кребса. Цикл Кребса або цикл трикарбонових кислот – це послідовне перетворення певних органічних кислот, що відбувається в матриці мітохондрій. Цей процес названо на честь англійського біохіміка Ханса Адольфа Кребса, який відкрив його у 1937 році. У нас до кожного циклу Кребса може утворюватися одна молекула АТФ, а молекули вуглекислого газу, які утворюються під час цих перетворень, залишають мітохондрію та з часом виводяться з клітин. Того, в ході біохімічних реакцій циклу від органічних кислот відщеплюються атоми гідрогену, які є носіями енергії. Ці атоми відновлюють певні сполуки. Енергія, запасена в атомах гідрогену, згодом частково використовується для синтезу молекул АТФ. Цей процес перебігає в кілька етапів і називається дихальним ланцюжком. І цей процес називається окисним фосфорилюванням, або ж це біосинтез АТФ із АТФ.
АДФ і неорганічного ортофосфату за рахунок енергії, що вивільняється і акумулюється за участі ферментів дихального ланцюга. Цей важливий процес відбувається вже на кристах мітохондрій. Отже, завдяки реакціям кисневого етапу синтезується в цілому 36 моль АТФ. Сумарним енергетичним результатом повного розщеплення глюкози є 2800 кілоджоулі енергії, з якої в 38 молекулах АТФ акумулюється 55%, а 45% розсіюється у вигляді теплоти. Надзвичайно важливою є планетарна роль дихання. Зелені рослини безперервно виробляють кисень, і підтримувати його вміст в атмосфері на існуючому рівні можливо тільки завдяки процесам клітинного дихання. Якщо рівновага між виробництвом та споживанням кисню порушиться, то це може призвести до суттєвих наслідків для цієї планети. Домашнє завдання – читати відповідний параграф підручника та виконати всі завдання після параграфу. Дякую за увагу!